21 травня санаторій «Слов'янський» в черговий раз приймав комплексні обласні змагання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Спортивний захід приурочено до Дня Європи в Україні. Охоплено такі види спорту, як дартс, настільний теніс, нарди, боча та гонки на візках. Учасники зазначають, такі змагання – це перш за все можливість спілкування. Була можливість познайомитися, а живемо в різних містах і не можемо підтримувати постійно зв'язки. А на таких мероприятиях зустрічаємося, спілкуємося, тим більше, що состав практично один і той же все час на цих змаганнях. В цьому році заявки на участь подали представники Слов'янська, Бахмута, Краматорська, Костянтинівки, Дружківки, Турецька, Покровська, Авдіївки та інших населених пунктів. Це моє перше таке змагання, можна сказати, то надіюсь, будуть результати хороші і позитивні емоції. Підготовкою та проведенням заходу займається Донецький регіональний центр з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». Представники команд кажуть, що рівень в цьому році не найкращий. Розповідати про змагання на камеру організатори відмовились. Ті люди, які є організаторами, їм потрібно прочитати все-таки етикет, як правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю. Не зовсім зрозуміло ні початок мероприятия, ні організація. Я вважаю, що немножко должно быть все по-другому. Соревнования, как оценим, с 5 баллов троечку можно поставить. А в чем причина? Что там не такое? Организованность плохая здесь, конечно. Лучше б хотілося. Змагання проходять з 21 по 23 травня включно. Вони проводяться серед чоловіків і жінок в особистому та командному заліку. Система проведення першості визначається суддівською колегією за кожним видом спорту.